Житловий комплекс замість молока. На території Львівського молочного заводу, що працював до 2009 року, збудують 30 багатоповерхівок. Підприємство було одним із регіональних, де випускали продукцію під відомою українською маркою. Донедавна приміщення заводу пустувало, та чиновники знайшли рішення. Львів як індустріальний центр не відбувся. І насправді, навіть якщо фахівці не можуть знайти на водії ОТП, то на заводи дуже тим більше важче знайти людей. Єдиний бізнес, який сьогодні є дійсно прибутковий, це будівельний бізнес.